В ефірі денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Студії для вас працює Вікторія Чернявська. І до новин. О 9 годині ранку у Миколаєві біля ринку Коло сталася пожежа. Загорілися два сміттєві контейнери. Вогонь перекинувся на дерева, що були поблизу. У небезпечній близькості до пожежі опинилась газова труба. На місце події виїхав наряд рятувальників. До 10 ранку вогонь повністю загасили. Пісні часів Другої світової війни та народні мотиви виконав «Просто неба» оркестр Національної гвардії України. Концерт приурочили до Дня перемоги, пам'яті та примирення. Оркестр грав на набережній. Під звуки музики миколаївці влаштували імпровізовану дискотеку. Придумали? Гарно придумали. Так треба частіше, навіть такі свята, щоб завжди було. Щоб нам трохи веселіше було в житті, розумієте? Зараз трошки самі знаєте, життя не таке, як повинно бути. Але ось це нам подобається. Духовий оркестр Національної гвардії України виконував швидкі народні пісні та повільні вальси. Серед репертуару і пісні про війну. Ждемо пісню «День Победы». Чекаємо пісню «День перемоги». Сподіваюсь, вона буде фінальною. Подобається? Подобається те, як заводиться народ. Подобається, як виступають. Подобається, як жива музика грає. Серед музикантів – нацгвардієць Анатолій Онуфрійчук. Чоловік грає на трубі. Каже, музика змінює життя. Духова музика, по-перше, приносить людям радість і підбадьорює. В нас, коли військові йдуть на службу, ми їм граємо, вони кажуть, якщо оркестр щось зіграє, ми йдемо з піднятим настроєм, а якщо немає, якось так десь. Тому, по-перше, духова музика підіймає настрій. Це, я думаю, любій людині. І це, по-перше, жива музика. Люди завжди дуже тепло реагують на нас, вони дуже люблять духову музику. Дуже часто в нас є наші фани, хто танцюють, вони весь час нас питають, коли ми будемо виступати, весь час приходять на наші виступи скрізь. Ми кожну неділю ми маємо зараз договір з управлінням культури Миколаєва і виконуємо цей договір тут. Кожну неділю ми граємо концерт для жителів Миколаєва о 5 годині вечора. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Каштановому сквері відбувся гала-концерт відкритого міського конкурсу героїко-патріотичної пісні і танцю «Ми – перемоги нащадки». Незважаючи на штормове попередження, у сквері збираються учасники та глядачі. Розпочали концерт із церемонії нагородження переможців. Гучніше оплески! Нагороджується Костирко Софія! Народний художній колектив «Студія естрадного вокалу «Престиж», будинку творчості дітей та юнацтва Інгульського району, керівник Тетяна Табакар. У відбіркових турах конкурсу участь взяли 800 виконавців та творчих колективи. У гала-концерті виступили переможці. Сьогодні, тільки вдумайтеся, у нас 40, майже 50 концертних номерів. І це краще з кращих. Просто рамки концерту, навіть трьохгодинна програма не могла вмістити, не може вмістити всіх бажаючих, які хочуть саме 9 травня, саме на цьому центральному головному концертному майданчику міста подарувати творчість нашим городянам. Концерт організували «Просто неба», тож послухати і подивитись могли всі охочі. Ми саме, звісно, тільки підійшли, але ми дуже вражені такою подією, і, як то кажуть, концертом і всім. Сьогодні день перемоги. Нагороду також передали. Ми прийшли, як то кажуть, подивитися. Дякую і також вам, Юсифович, віддати вам, честь Володимирівна, за теплі та щирі вітання, які погибли воїни Великої Вітчизняної війни.
Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні о 12-й годині на площі Соборній біля Миколаївської міської ради відбувся мітинг на захист прав тварин. Організатори виступили за гуманне вирішення проблеми безпритульних собак. На місці події працював і наш кореспондент Олександр Гордієнко. Тож, з місця події найсвіжіші новини. На акцію протесту під стінами міської ради прийшло близько 60 зоозахисників. Вони вимагають, щоб до них вийшов Олександр Сінкевич. Останній поки що не відреагував. Окрім скасування ефтаназії безпритульних тварин, люди вимагають відставки нового директора комунального підприємства «Захист тварин» Олександра Голобродського. Наразі акція протесту закінчена. Частина людей піднялися на третій поверх очікувати наради, яка відбудеться о 14-й годині. Тож, це були всі новини на сьогодні. Наступного разу зустрінемося о 17:00.